Друзі, я вас вітаю. Давно не спілкувалися, був дуже зайнятий. Та і, відверто кажучи, на політичній арені України поки що я не бачив нічого такого надзвичайного, що дуже варто уваги. З приводу Зеленського, нової команди, яка йде до влади, прийшла до влади, я свою позицію з цього приводу не міняв і не міняю. Що собою представляє пан Зеленський і яка доля шансу на зміни в Україні, буде видно і буде зрозуміло лише приблизно через рік після інаугурації Зеленського. Бо на той час в Верховній Раді України нового скликання також буде вже деякий час, наприклад, півроку. І от тоді, за півроку, можна буде побачити. Так, от з'явився знову контакт, тому повторюю, якщо обірвалося, судити, що таке пан Зеленський, що таке його там найближчі помічники та люди, які пішли в Верховну Раду підтримувати ініціативи і обіцянки Зеленського, можна бути приблизно через рік після інаугурації Зеленського. На той час вже буде час попрацювати Раді, буде час попрацювати Зеленському. А змін якихось швидких очікувати може і не варто, але повинні бути зміни. Знову коннекшн з'явився. Я вибачаюсь, знаходжусь тут серед кукурудзяних полів в штаті Канзас. Везу військовий п'ятиосний евакуатор з бази морської піхоти. Належить він медичному батальйону. Зв'язок тут щось не дуже. І попереду мене сталася аварія. Якась жінка поклала на бік трак, повністю навантажений причепом яблук. І всі ці яблуки, я не знаю, що з ними там розсипалися, посипалися. І вже 6 годин поліція і служби спеціальні, ці, які за це відповідають Канзаса, ніяк не можуть це вичистити. А об'їхати я не маю права, тому що я дуже важкий. Моя загальна вага приблизно 60 тонн. І я повинен їхати тільки і виключно по цій дорозі, бо Department of Transportation з моєю вагою пропускає мене лише тут. І на що вони дали спеціальний документ, письмовий дозвіл, згідно котрого я повинен пересуватися. І якщо з'явиться, наприклад, поліцейський і скаже мені, що я можу поїхати іншою дорогою, то інша справа. Но поліцейський знаходиться десь там в 3 кілометрах попереду. Я їх не бачу, бачила лише один проїжджав, тому я тут сиджу і сидять тут ще декілька таких вантажів спеціальних. Величезний кран на колесах теж тут стоїть, бо він теж важкий і теж тільки по
дозволом пересувається. Тому то ті справи. І в мене зараз з'явилося пара хвилин поспілкуватися з вами. Тобто щодо Зеленського, то його команди я вже пояснив. Друге питання – це політв'язні цієї ідіотської, абсолютно дебільної системи, яка вибирає людей, які за вибачаюся, ідіотський зв'язок. Тобто я зараз кажу про тих, хто використовує важелі державної влади не на користь суспільству, а на те, щоб побільше політв'язнів закрити, посадити людей, які проявляють якусь активність, які про якісь проблеми кажуть голосніше за інших. Перше бажання, яке виникає у будь-якого державного бюрократа, там, з правоохоронних так званих органів, чи з органів виконавчої влади, це ізолювати таку людину, закрити її рота, залякати, сховати в якусь в'язницю чи ще щось. У нас є дуже гарна новина, вона вже не така свіжа, але вона є. Це те, що обидва наших політв'язня, і Олег Сидоров, і Юра Заболотні, вони зараз вже під домашнім арештом, так званим. Тобто вони повинні знаходитися вдома, але хоча б вони знаходяться вдома своїми сім'ями, своїми близькими. І ця тортура, справжня моральна та фізична тортура, коли людей, які ні в чому абсолютно не винні, тримають місяцями у в'язницях, і суд ніяк нічого не може вирішити з приводу, чи якісь там підозри, да, обвинувачення підтверджуються фактами чи ні. Ну, поки що цей період якби закінчився, слава Богу. І ми повинні, я особисто дякую кожному, без виключно, хто приймав участь у долі Юрка та Олега Сидорова, хто допомагав грошами для те, щоб оплатити адвокатів. Адвокати дорогі, не дешеві. І всі миром збирали гроші і допомагали, як могли. Допомагали сім'ям. Ну, а вдаватися в деталі, хто там втратив рівновагу, як то кажуть, і почав дуже улюблену якби діяльність українців, між собою там розборки чинити, сваритися, хто там правильний, хто там неправильний, там, я в це вдаватися навіть не хочу. Я кажу про факти, що обидва легіонери потрапили в таку ситуацію, потрапили в якоїсь мірі завдяки, може, своїм власним, може, не самим розумним рішенням, но головна причина – це ця ідіотська система. Я собі взагалі не уявляю, яким чином в Сполучених Штатах Америки людину можуть звинуватити, закрити в'язницю, звинуватити його в тому, що він планує насильницьке якесь повалення влади. Це просто тут всім смішно було б. А якби таке щось було, це був би досить гучний процес, і прокурорам та слідчим треба було б суспільству показати такі страшні докази. Я не знаю, що там якийсь що просто ну, воно не налазить, як то кажуть, ні на яку голову. Справжнє попуаство, коли державні службовці України намагаються себе корчити справжні правоохоронні органи або справжню прокуратуру, суди під великим питанням. Так, є абсолютно адекватні судді, є адекватні, розумні люди в суддівському корпусі, але, на жаль, вони також не мають повного імунітету від тих процесів, які відбуваються в суспільстві.
суспільстві професійному, державному, всі ці роки відбувалася деградація. Намагалися, як я розумію, не відставати від так званих російських братів, де зараз я спілкуюся з більш-менш якимись адекватними людьми з Росії, тут в Сполучених Штатах Америки, і вони співчувають Україні, співчувають українському кейсу, як то кажуть, і вони кажуть про російську свою дійсність, що настільки корупція, настільки недоторканність прокурорів та там всіх цих мінтів, да все, досягла вже такого, що такого вони не пам'ятають, коли таке вже взагалі було. Тобто Путін вже старіє, Путін там вистроїв цю вертикаль влади жорстоку, і місцеві церкви зараз з цього мають найкращі бенефіти. Тобто якщо ти якийсь депутат, прокурор або маєш посаду там в ФСБ, в поліції цієї російській чи ще десь, ти полубог, ти не особа, яка недоторкана. На тебе нема управи, на тебе нема важелів, на тебе нічого немає. Крапка. Це те, що відбувається в Росії. І тому, чому я про це вам кажу, тому треба подумати і побачити, чи ті люди, які є українськими держслужбовцями, чи не беруть вони приклад своїх так званих російських колег. Правильно, при цьому вони можуть вдягати скільки завгодно вишиванок і розмовляти навіть гарно українською мовою. Справа ж не в обгорці, правильно, а справа в тому, що в той конхветці знаходиться, коли ми цю обгортку знімемо. Якщо це та ж сама російська конхветка, за методами, за відношенням до населення, за відношенням до проблем людей. Люди приходять зі своїми проблемами. Люди ж не від хорошого життя приходять, наприклад, в поліцейську дільницю, да, подати заяву якусь чи ще щось. І оце відношення, оце все українське, весь цей корпус бюрократичний, він далеко від російського не відійшов. А йому треба орієнтуватися. Я не буду казати всім вже на бриджі слова про Європу. У мене є прекрасний зразок, це Сполучені Штати Америки. От полюс, на який треба орієнтуватися. І від того полюсу, який ми можемо умовно назвати російським, від того полюсу треба триматися подалі. Туди буде людяність, тоді будуть нормальні відносини між людьми та державними службовцями, тоді буде усе. Українське суспільство, зараз озираючись на останні 3-4 місяці, можна сказати, що українське суспільство цих 5 років, які якби втрачені в розвитку країни, фактично втрачені, але ці роки не втрачені в розвитку суспільства. Суспільство більше не слухає брехуна. Суспільство позбавилося брехуна, незважаючи на ті 25, а потім там скільки там 8 так званих, як вони себе називали, там і інтелектуально-політичною елітою, і самими свідомими, бо вони голосували за Порошенка, якого в них купа питань, вони його там, але, оце їхнє але, вся ця псевдологіка. Більшість, абсолютно більшість українців з того приводу або з іншого, може в когось, да, не саме може про українські погляди, але ці люди мають все ж таки якісь практичні, більш практичні погляди на життя. Більшість українців сказала брехуну, зраднику та крадію ні. Чітко ні. І це, я вважаю, це така подія, це теж чим можна пишатися. Я розумію, що не все ще добре, да, і шляхи погані, і інфраструктура розвалена, і купа брехунів і крадунів, і купа садистів ще мають навіть важелі влади. Але суспільство набагато більш розумніше, ніж воно було 5 років тому, коли, використовуючи військові всі ці дії, агресію зовнішню, суспільство вдалося знову обманути жменьки цих дуже низьких, дуже непорядних людей. Суспільство помінялося за 5 років, слава Богу, і кожен, хто до цього приклав якісь зусилля, кожен, хто був частиною цього процесу,
Суспільство омолоджується, правильно, молодь українська росте і їй є чому навчитися, і слава Богу, вони вже все далі і далі відходять від цього російського полісу, від радянського полісу, то це все дуже позитивні процеси. Ви ставите питання, коли буде конгрес. Конгресу поки що в дуже близьких планах, поки що його не планується. Чому? Тому що, повторюю, ще не зрозуміла політична ситуація в Україні, це перше. По-друге, по нам завдали сильний удар українські спецслужби, які, на жаль, користувалися не здоровим глуздом, а лише виконували накази зверху. При цьому вони не розуміють, що вони можуть частково ці накази саботувати або розбавити, знову використовуючи здоровий глузд. Можна отримати наказ, да, когось там перевірити, спокійно перевірити і сказати, що нічого не знайдено, тому що це повна маячня, да, що там Юра там і Олег Сидоров ходять і якісь заколоти там придумують. Це повна маячня. Може, у людей якісь адміністративні порушення можуть бути, але відносно того, що повалити владу, на чому взагалі базується весь цей кейс, це повна маячня. На жаль, спецслужби України ще не досягли рівня самостійності. Вони просто тупо виконують замовлення того, хто ці замовлення їм поміщає. Тому зараз щось робити ще зарано. Нам треба подивитися, які відбудуться зміни. Зміни кадрові насамперед і наслідки цих змін відбудуться через деякий час. Тому зараз скликати конгрес заради того, щоб його просто провести, заради того, щоб, може поспілкуватися, побачити одне одного. Наприклад, я не бачу ніякого сенсу в цьому. Конгрес повинен скликатися для того, щоб приймати доленосні, я вважаю, для України, для українського суспільства, для користі українського суспільства рішення. Такі рішення зараз приймати дещо зарано. Так, політичну програму можна прийняти, можна не прийняти, але це все ж таки більш якась такий, скажімо так, більш бюрократичний крок, ніж кардинальний революційний крок. Тому я вважаю, що треба ще почекати і подивитися, що буде відбуватися за підтримкою українського суспільства, як буде відбуватися противоборство нової команди, чи всі люди залишаться там з тими чистими намірами, з якими вони декларували, що вони туди йдуть. Також побачити треба реакцію саботування, тобто реакційні сили, як вони будуть боротися за своє місце під сонцем, да, за тим, щоб залишити все саме так, як воно є. Також ще раз повторюю, два наших легіонера, нагадую, що Юра Заболотній є легіонером Української національної армії, і Олег Сидоров є легіонером Української національної армії. Ніхто цих людей там не виганяв, там не проганяв. Людина, звісно, сама може прийняти будь-яке рішення в своєму житті, але на сьогоднішній день стан такий, і через цих людей, скажімо так, система поки що може на нас, скажімо так, давити. А у нас нема ніякої таких стратегічних планів, заради котрих ми можемо на це не звертати увагу. Розумієте? Тому зараз поки що літо, яке вже закінчується, да, треба трошки відпочити, думаю, розібратися. І час можна заздря не витрачати, треба просто навчатися, займатися самоосвітою, займатися освітою, наводити, може, якісь зв'язки, особливо в сфері національного руху. Багато націоналістів між собою, я вважаю, втратило зв'язок або пересварилося за абсолютно дурних причин. Абсолютно дурних причин, абсолютно з того, що людей не навчили поважати ще чиюсь думку, окрім своєї. Це велика купа досить нормальних, адекватних людей, які знаходяться по одну сторону барикад, пересварилися між собою за якоїсь такої маячні, що там хтось не так правильно кудись когось веде, або не такий правильний революціонер, а от треба бути таким революціонером, або ще якась маячня. Ні, є порядність і непорядність, так, між ними прірва. Є
вірність національним ідеям і є зрада національних ідей. Між ними прірва. Але в той самій шкалі, де там хто трошки кращий революціонер або не такий гарний, тот більш рішуче, той менш рішуче, тут це нормально, коли люди різні. Націоналістичний рух може бути сильним лише тоді, коли досить різні люди об'єднуються навколо єдиної мети. Ну, поки що українське середовище таке, що навіть на нього дуже сильно не треба засилати агентів впливу, да, або там компостувати мізки через засоби масової інформації. На жаль, люди виховані поки що в таких традиціях, що вони самі між собою пересваряться, і не треба навіть їм в цьому допомагати. Вони пересваряться. Головна причина – це та, що людям більш нема чим зайнятися. Ну, оцей недолік, будемо сподіватися, що поступово він буде зменшуватися, і з наступними поколіннями він зійде на нівець. Так. Рустам, ти такий наївний був і залишився таким же. По-перше, спецслужби – це ідейні вороги. Вони вбиватимуть, рватимуть за корупцію, кумовство, бо потрібні нормальні державі. Нормальні держави – не кришувальники бурштину лісу, а нормальні прогресії. Я розумію, пан Юрію, що ви маєте на увазі, і дозвольте мені вас зупинити в цьому потоці звинувачень конкретно до так званих правоохоронних органів України. Звідки люди з'явилися в правоохоронних органах України? Вони з'явилися з українського середовища. Вони виходці звичайного населення України. І те, ті недоліки, які ви зараз вказуєте, що це недоліки правоохоронних органів, я хочу трошки розширити ваш якби кругозор і пояснити, що, на жаль, це недоліки всього суспільства. За рідким винятком деяких занадто, може, дисциплінованих або ідейно-фанатичних людей. За рідким винятком типовий, практичний, да, такий розумний українець, він тільки дивиться, де що вкрасти, як ви зловживати своїм положенням для своєї власної матеріальної насамперед користі. Так, знову зв'язок налагодився. Я включив трошки кондиціонер, бо тут починає вже сонце припікати. А був такий шторм, взагалі нічого видно не було, куди їдеш. Так от, мене прервав цей поганий зв'язок. Ну, я нагадую, що ті недоліки, які ми бачимо в правоохоронних органах України, так званих, це є недоліки всього суспільства. Це є недоліки всього суспільства. Так, правоохоронні органи є деякою такою окремою кастою, де вони виховують, да, надзвичайний цинізм і подвійні стандарти у людей, які повинні бути інтерпретаторами Конституції щоденними, да, на життя українців. Так, це існує. Але звідки ці кадри взялися? Ці кадри взялися з українського суспільства. І саме українське суспільство, мати та батько, школа, не навчили цих людей не сприймати брехню, не використовувати брехню, бути чесними до кінця, не мати подвійних стандартів, що от якщо так, то так, а от якщо корочки або формі, то вже не так. Ні, так повинно бути однаково для усіх. Цьому цих людей не навчили, і з цього йде кадровий резерв так званих правоохоронних органів України. Тому потрібно не дистанціювати себе від них, це вони і ми. Ні, насправді ми є носіями тих недоліків, які більш сфокусовано і більш яскраво демонструють правоохоронні так звані органи України або будь-яка державна
богадельня, якщо можна так сказати. Вже не кажучи про те, що Україна залишається совковською країною, де майже половина населення вірить в державні інституції, що без державних цих інституцій все рухне і буде колапс, і буде якийсь там Армагеддон, і взагалі вони не уявляють, як земля може бути недержавною, або атомна електростанція може бути недержавною, вже не кажучи про якийсь військовий завод. В бурхливій уяві людей, які ніколи з цим не зіштовхувались, одразу виникають якісь зловживання, одразу виникають якийсь хаос, щось там таке страшне, і вони собі навіть іншого життя не уявляють. І саме за рахунок цих стереотипів ця державна машина українська збережена, фактично законсервована, як Чорнобильська зона, в совковському вигляді. Все, що існує, просто поміняли якусь радянську раду на мерію, да, назву поміняли, а внутрішні війська поміняли на Нацгвардію. Да. Но від назви цей совковський зміст та совковські, саме совковські функції тотального контролю, да, над населенням, там терору над населенням, обмеження прав населення, нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Я ніколи не повірю, що українське населення з американським принципом проголосувало за те, щоб розмитнення машин коштувало стільки ж само, як коштує сама машина, щоб її придбати десь і привезти. А чому треба кудись їхати її придбати? Тому що місцева економіка такої якості транспортних засобів не робить. Не якості, не кількості, правильно? Тому людині, якщо права людини не обмежені, людина повинна мати вибір, чи вона може придбати машину у себе в країні, або поїхати в сусідню країну і придбати її там. Я ніколи не повірю, що українці обрали, щоб розтаможка на ці машини, да, митна сплата була рівна в багатьох випадках вартості самої машини. І, до речі, навіть мотоцикли. Що той мотоцикл, скільки він там місця на дорозі займає, чи скільки він того бензину використовує, чи як часто люди їздять навіть на них. Навіть мотоцикли, щоб розтаможити, треба сплатити іноді більше, ніж коштує цей мотоцикл. Цю маячню таку, і це одна з багатьох, одна з мільйона постанов, які направлені на обмеження прав людей, на саботаж того, щоб люди мали щасливе, заможне життя. Це один, просто, це один з найяскравіших прикладів. І що б хто не казав, і хто б що там промови якісь не робив, но по сьогодні вже багато років українці повинні сплачувати незрозуміле мито. Вибачаюся. Оце. So it's another 2 hours. Це вже ridiculous. Ще 2 години, мабуть, пройдеться чекати. От. Так що такі от справи. Суспільство повинно мінятися. А як повинні мінятися умови, де це суспільство мешкає? Ці умови повинні мінятися таким чином, щоб люди, які поїхали за кордон, почали повертатися. Крапка. Як можна порівняти Америку з, наприклад, Росією? Так? Кажуть, Росія, там, особливо ці російські псевдопатріоти. Та ні, та Америка погана, та Росія хороша. Не треба нічого навіть напружуватися дуже сильно. Достатньо подивитися потік імміграції в Росію з Америки і потік імміграції з Росії в Америку. І все. І все. І не треба всі ці наукові викладки і ці казки і розповіді про те, яка Росія хороша і яка Америка погана. Но чомусь сотні тисяч людей з Росії виїжджають в Америку, а з Америки в Росію фактично ніхто не іммігрує. Все. Крапка. Більш нічого не треба казати. Все інше це саме справжнє пусте бла-бла-бла. Окей? І в Україні
Справжні зміни почнуться туди, коли люди, прості люди, ні, не якісь там спеціалісти, якісь там Саші Боровики, яких там запросили, щоб вони там приїхали, щось там змінювали, да, а потім там проводи їм інтернетні ріжуть. Ні, а самі звичайні, нікому не відомі люди, коли... Завів мотор і інтернет з'явився. Друзі, я дуже сильно вибачаю, що нічого краще не придумав, ніж включитися в такий дуже поганий зв'язок. Ну вже який є. Так що ще раз наголошую, коли люди з-за кордону, я не маю на увазі себе, я не маю на увазі там когось там, хто по політичним мотивам. А люди, звичайні, нікому не відомі, люди, практичні люди почнуть повертатися. Це буде ознака змін позитивних. А коли будуть повертатися ті, які вже по 10, 15, 20 років прожили, промешкали за кордоном і навіть заробили, зібрали грошей, і вони будуть повертатися з метою ці гроші інвестувати в українську економіку, то це буде вже ще краще, другий етап. Ще другий етап покращення ситуації. От питає дуже цікаве питання пані Леонора. Чи багато зиску отримали рядові українці від приватизації? В чиїх руках банки і великі підприємства? І де поділося менше? Отаке чекає нас приватизацію землі. Не можна порівнювати Америки і України. Пані Леонора, ви зараз просто озвучуєте типові стереотипи людей, населення, яке живе в країні, де немає, не існує справжнього капіталізму. У вас немає капіталізму. У вас ця приватизація була така ж показова, як демократизація роботи парламенту або конституція. Це була показуха. Це не справжня приватизація. Як можна володіти якимсь сараєм, якщо ти не володієш землею, на якій стоїть цей сарай? Чи будеш ти цей сарай ремонтувати, вкладати в нього гроші? Ні, не будеш. Приватизація, яка відбулась, яка б вона не відбулася до кінця. Це по-перше. По-друге, з чого, хто вирішив, що кожен повинен мати зиск з того, що відбулася приватизація? Багато людей виховали в радянському лозунгу, ленінському. Багато людей в Україні, я б сказав, навіть більшість на сьогоднішній день, настільки темні і забиті економічно люди, що вони по сьогодні живуть і вірять ленінському лозунгу «Земля селянам, да, а фабрики робочим». В Америці можливо стояти з увімкнутим двигуном? Так, да, можливо. А приватизація землі буде ще гірше, тому що це вічний товар. Ну окей, ну скажіть мені тоді, будь ласка, яким чином в Сполучених Штатах Америки вся земля приватна? Фактично вся, окрім шляхів, які закріплені за державним. Яким чином Німеччина, де вся земля приватна, Франція, де сам вся земля приватна, Великобританія, де вся земля приватна, Японія, де вся земля приватна. Я щойно назвав самі потужніші економіки світу. У них усіх абсолютно приватна земля, яку ніхто не може забрати, яку держава не може забрати. Держава вимушена викупляти за ціною вище ринковою цю землю, якщо держава хоче прокласти шлях або якусь, не знаю, монорельс, чуть не назвав колійку, да, залізничу, або ще щось, або будувати якийсь аеропорт. Люди, яких держава повинна взяти цю землю, вони вважаються везунчиками тут, бо їм заплатять ще більше, ніж ця земля коштує по ринковій
ціні, бо є закон, який встановлює, що приблизно після того, як буде оцінка землі розведена, ринкова, за ринковою вартістю, ще треба додати 20% для того, щоб не було ніяких юридичних проблем потім, і судів, і ще чогось. Добре? В Німеччині не вся земля приватна, ну на що ви зі мною сперечаєтесь? Вона вся приватна. Да, земля, де знаходиться військова база, є державна, ну так що? Ну не порівнюйте ви бізнес, як вести в Німеччині чи в Сполучених Штатах Америки, і в Україні, де все совковське. Чому саме продавати землю, а не давати до довгострокового користування? Тому що якщо я хочу побудувати щось таке, що залишиться моїм онукам, мені не треба ваше дострокове користування. Мені треба мої непохитні права на цю землю, якщо я за цю землю заплатив гроші. Крапка. Крапка, все. Чому я повинен приватизувати своє подвір'я, на якому оселився мій прапрадід і переходив з роду в рід? А чого його приватизувати? Воно і так повинно бути вже вашим, я так думаю. Ну добре, друзі, починається рух, і я повинен вас покинути. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Ми поговоримо більш детальніше.